ця політика направлена на те, щоб не зберегти, а знищити. Для мене таким лакмусовим папірцем стала П'ятницька гірка і будинок Пузин. Коли там розпочали до приїзду прем'єр-міністра Азарова будувати ЦНАП і до нього підводили водогін, то на П'ятницькій гірці було виявлено поховання 11 століття з прикрасами відповідними. Ми тоді провели зустріч робочу Святослав Євгенович Кравчук, Микола Ярославович Романюк, Матвіїв та інші. І домовилися, що я буду шукати інвестора, оскільки місто не мало кошти на проведення широкомасштабних археологічних досліджень. Все це, по-перше, залишилося обіцянками, а в кінці розмови він сказав таку конкретну фразу. От я зробив будинок Пузин, а мене за це критикують. Ну не зробив ти будинок Пузин, ти його знищив. В любій європейській країні за знищення такої пам'ятки, це найдавніший будинок в історії Луцька, просто би сидів би в тюрмі. От на цьому місці вони планували будувати автостоянку. Якось поки що вдалося це заморозити, але не факт, що це буде заморожено найближчі роки. Ось там, де зараз стоять машини, там проходила траншея під водогін. І там було знайдено 4 жіночих поховання з прикрасами. Тобто могильник людей 11 століття, які проживали тоді на городищі, а тепер там замок Люберта знаходжений. Тут кругом, можна сказати, і в ту сторону, і сюди на нас іде це поховання. Якщо його дослідити широкою площею, нормально, то можна досить багато секретів з історії Луцька привідкрити. Зараз в старому місті розкопки проводити практично нереально, там глибина сягає 7-8 метрів, тут метр-два, тобто провести тут археологічні дослідження, і тоді я підготував кошторис. Скажімо, невелика сума, це на той період 300 тисяч, але Романюк сказав, і розцінки в тебе. Ну, в мене не розцінки, в мене державні розцінки, я підійшов з того, що площа майже пів гектара, що це необхідно працювати не тільки археологом, антропологом, а ще обмежено житловими забудовами, тому що не факт, що під цим будинком нема цих поховань, які ми не розкриємо, під цими будинками нема поховань. Не треба сухих фонтанів, достатньо. Якщо я тут, наприклад, відкрию мостову, яка існувала там в 14 столітті з дерева, чому б її не зробити так, як в Бресті, як в Новгороді, під скло, щоб кожен мешканець міста, відвідувач, турист міста міг подивитися, який же нас Луцьк був там 600, 700 або 1000 років тому. Я завжди кажу дві речі, що ця спадщина належить не лише лучанам і людям, ця спадщина належить всій Європі. Тобто ми так чи інакше, можливо, колись знову повернемося до Європи, але 1000 років назад, 600 років назад ми були Європою. І те, що ми зараз знищуємо, ми наносимо таку шкоду і самоусвідомлені європейці.